був знятий арешт. За декілька днів до цього ми повторно звернулися про арешт. Позавчора був повторно накладений арешт на ці кошти, а вчора він знову був знятий. Для мене дуже важко усвідомити, що за добу змінилося, коли один суддя накладує арешт на ці кошти, а через добу, за клопотанням представників сторони захисту, там ще підозрюваних немає по цій справі, але за клопотанням фактично представників цього приватного підприємства знову знімається арешт.